місця, на які ми придбали квитки, вони були абсолютно некомфортні для сидіння двох дорослих людей. Наші квитки коштували близько 600 гривень, чи там 637 разом з комісією сайту. Я одну ногу змогла тримати рівно, другу ногу трохи під кутом, а подруга взагалі не могла сісти з прямими ногами, тому вона всю виставу просиділа обертом. Враженнями через незручності, які відчула під час відвідування театру, жінка поділилася у сторіс. Я запостила в сторіс, стегнула театр, там було дві фотографії, одна просто крісла, другі крісла з колінами моєї подруги, які, власне, не влазилися. Мені написали в коментарі, що це ви сьогодні були на Солодкій Дарусі, це не ми встановлюємо ціни на квитки, і якби ви ходили часто в театр, ви б знали, що ці місця некомфортні. І перепостили мою сторіс, але з таким доволі таким грубуватим коментарем стосовно того, що глядачі, купуючи квитки, враховуйте вашу тілобудову і комплекцію, щоб вам було комфортно сидіти. Реалізаторка квитків Еліна Болтова показує місця у центральній ложі драмтеатру, на які придбала квитки Леся Голик. Що стосується місць, перший ярус, центральна ложа, перший ряд. Ті місця, про які ми завжди попереджаємо наших глядачів. Враховуйте свій ріст. Тобто, коли я висока, в мене ріст 1,75 м, а додати каблук, я сідаю на це місце, і мої коліна впираються в балкон. Кому не комфортно, так, то можна вибрати партер, можна вибрати бельєтаж. Є маса місць, де вільніше. Виправити таку посадку, відсунути крісла немає куди, тому що тут сходинка. Ніжка крісла впирається в сходинку. Змінити якось це все неможливо, тому що так пророблена ложа. У театрі 596 місць, із них 20 таких, що бракує місця для ніг, розповідає директор закладу Борис Репка. Так будували в 58-му році. Є ті місця в залі, особливо на верхніх ярусах. Тому ці місця, вони є найдешевшими. В нашому театрі вони коштують 150 гривень. Глядач, який часто приходить до театру, відвідує часто, вони знають про це, і ми їх попереджаємо. Коли хтось купляє в інтернеті, ніхто цього пояснити не може. Це ж пам'ятка архітектури, по-іншому щось зробити ми не можемо. За словами тернопільської правозахисниці Тетяни Семусь, у даному випадку порушили права споживачів. В першу чергу хочу зауважити, що неприпустимо взагалі вести якусь мову про якісь тілесні параметри в контексті місць загального користування, тим більше, якщо вони оплатні. В даному випадку, якщо все-таки перевести це на юридичну лексику, є пряме порушення прав споживачів, оскільки людина, купуючи квиток на захід, є споживачем в даному випадку цієї послуги, і вона точно не повинна обирати квитки, тим більше про що, я так розумію, не попереджалося, виходячи з параметрів своєї тілобудови. З скріну ми бачимо дійсно недостатньо місця. В такому випадку, я думаю, оцінку продажу місць, які не відповідають як мінімум стандартам для того, щоб там сиділа доросла людина, повинна надати управління захисту споживачів для того, щоб десь зрозуміти, яким чином мав би діяти продавець послуги в даному випадку. Щоб отримати коментар, ми зателефонували до управління захисту прав споживачів. У прес-службі установи нам відповіли, що ці питання не в їхній компетенції. Як повідомила речниця театру Ірина Папуша, Борис Репка зателефонував Лесі Голик і як вибачення через незручності запропонував місце у директорській ложі на черговій виставі. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.